Ми повертаємось до нашої розмови. Отже, шановні колеги, як ви думаєте, наскільки готові виборці голосувати за нові проекти, які з'являються на політичній сцені? Чи все-таки нема цієї боязні проголосувати за партію, яка в майбутньому не досягне свого результату, не стануть її представники депутатами органів місцевого самоврядування? Ну, давайте повернемось до попередніх виборчих кампаній в місцевих. Тобто достатньо прикладів в Україні, коли там проекти, ну, якщо там брати схід, там «Ночний дозор» був в Києві, там «Як і Янин» йшли. Ну і ще декілька там можна пригадати назви проєктів, які пройшли в місцеві ради. Наскільки вони потім були ефективними, ну це якби інше питання. Швидше за все, це були такі пусті проєкти. Але це говорить про те, що в принципі виборець шукає альтернативу, і розуміючи, що цей проєкт є доволі місцевий, все одно може віддати за нього голос. Тобто це не буде перепоною в порівнянні з, там, з великими потужними політичними партіями, там, пропрезидентськими, прем'єрськими там, і так далі. Попри те, мусимо враховувати, що нові політичні проекти, більшість із них є сателітами великих політичних проєктів. В якому плані ми маємо сателіти? В плані і технічному, і ідеологічному. Тобто це такі собі запасні аеропорти, знаєте, які будують, власне, великі гравці вже політичного ринку. Тобто, умовно кажучи, олігархи розкладають яйця в різні кошики, фінансуючи одночасно різні політичні партії. Консервуючи, якби, політику там, в межах там, декількох там, людей, які приймають рішення і все. Ну, от, повертаючись до цієї теми, на вашу думку, наскільки готові зараз, навіть не наскільки готові, а чи будуть якось виборці реагувати на політичні проекти, які фінансують олігархічні структури, окремі олігархи. Тобто, чи все-таки виборець вже розуміє, що голосувати за олігархічні проекти – це частково зло, тому що давати підтримку ще й політичним олігархам – це занадто зараз розкішно для України. Ну, дивіться, візьмемо вибори в Чернігові, тому що насправді вони багато в чому були, як місцеві вибори. Тобто, це стосувалося тільки окремої території. Так? Це така маленька модель цієї. Явка 35% – це відповідь там президенту Порошенку, який в нас мультимільйонер і можна і вважати олігарх. Його і олігарх. І також проекту Коломойського «Укроп» – велике вітання. І його кандидату, який там набрав 10% голосів. Тобто, 10 з 35 явки. 10, ну так. Ну, 3% виборців проголосували за нього. 3-4% виборців, якщо брати в загальному 100% людей, які мали право голосу. Оце є реальна відповідь на то, наскільки суспільство реагує на олігархів. Якби тим також часто маніпулюють, бо тільки з'являється якийсь проект, там такий чорний піар прив'язує його там до якогось олігарха. Але тим не менше суспільство доволі однозначне і жорстке, коли є прив'язка до великих фінансових потоків. От і, ну, і от їхня реакція. І, власне, коли прив'язка до фінансових, тим паче олігархічних потоків, дуже відчувається це на самому перебігу виборчої кампанії. Абсолютно. Ці кампанії глибокі, вони є зовсім іншої поведінкової моделі, власне. Вони є розвинуті по всіх засобах комунікації, вони є вкорінені дуже серйозно, і цього майже ніколи не відчуває виборець у медіа. Розумієте? Ніж іншу зовсім поведінкову виборчу форму мають маленькі, менш ресурсні партії, політичні сили. А коли мова йде про велику таку партійну структуру, за якою стоїть і президент, і певні ще там владні процеси на місцях, там, окрім коштів, є ще ж певні адмінресурси, і це не секрет, що вони використовуються. Багато експертів насправді стверджували про те, що оці технології, які використовувалися на виборах в 205 окрузі в Чернігові, будуть так проєктовані на місцеві вибори. На вашу думку, Наталі, наскільки буде застосування чорного піару серйозним на цих виборах, оскільки все-таки по факту зберігається ця мажоритарна складова, хоча вона буде в вигляді списку партійного. Тобто все одно будуть кандидати на округах, які будуть
будуть конкурувати між собою, і чи будуть вони застосовувати чорний піар, як класично це заведено вже останні декілька виборчих кампаній? Я насправді в силу свого розуміння так не хочу перемодельовувати вибори 205-му Чернігівському області, Чернігівській області на вибори в інших округах. Чому? Тому що рівень сорому, рівень оцієї на нашій мові чорнухи, він зашкалював. Він був настільки високий, вірите, що це вже перейшло у форму абсурду і вийшло далеко із форми технологій, навіть чорних технологій. Тому що роздавання гречки, моркви і різних там, перепрошую, памперсів, так, це вже навіть не технологія, це вже якась абсурдна буденність, і я не розумію, чому до неї вдалися. Чи можна передбачити рівень чорного піару, власне, на майбутніх виборах? Сам рівень і його поміряти в якійсь кількості, в якихось відсотках дуже важко. Чому? Тому що будь-яка там чорно-сіра кольорова технологія, вона появляється по ходу п'єси. Вона появляється в силу потреб самої кампанії. І фантазії кандидатів. І, власне, ці всі цілі і завдання, вони появляються сьогодні, а на завтра народжується технологія. Вона не є настільки спланованою, як сплановані можуть бути позитивні, правильні, згідно з законом, речі. Юрій, є у вас якісь коментарі щодо цього? Ну, брудні технології, ну, давайте там... Завжди Львів називають там інтелектуальним п'ємонтом і так далі, різні епітети використовують. Насправді тут брудні технології кожних виборчих кампаній, от, власне, про що йдеться. Вони змінювались, вони раптово появлялись, і було теж доволі багато. Порівнювати з Чернігом також би не хотілося. Але люди, котрі генерують, креативлять і реалізовують чорні технології, вони нікуди не зникли. Тобто вони десь є і будуть затребувані якимось певним кандидатам або політичним партіям. І ймовірність того, що ці технології просто модифікуються під сучасні потреби, але будуть застосовані, є доволі високою, і швидше за все вони будуть застосовані. Чому? Тому що від 2004 року по 2015 рік у нас ніхто не сидить за масове купівлю голосів чи маніпулювання волевиявленням людей в виборчому процесі. Тобто ті поодинокі випадки, де там якогось там умовного секретаря дільниці за неправильно заповнений протокол наказали адмінштрафом, всі розуміють, що безкарність це вершина покарання, яка може бути. Ну, очевидно. Тобто головні ключові особи не покарані, а очевидно до того моменту, поки це публічно і в такій в законодавчому полі доволі жорстко не буде зроблено, ці технології завжди будуть мати місце і більш того навіть попит серед виборчих штабів. Власне, є і завдання розвивати самі інституції, які б контролювали хід виборчої кампанії. Вони є в Україні. Ми не є та країна, в якої не існує цих громадських організацій, які справді належно спостерігають за ходом виборчої кампанії і висвітлюють власне порушення. Але ми не є ще цією країною, де все відбувається ідеально. Ну, я вам скажу, навіть такі високодемократичні країни, як країни, як Сполучені Штати Америки, там теж відбувається все із крапельками чорного. Ну, там люди несуть відповідальність. Піаром різних відтінків. Випадку якихось жорстких. Але є відповідальність, є страх перед цим, у нас поки що є певна безкарність. Я тут, до речі, от власне про інституції і Комітет виборців України, і громадянська мережа «Опора» руками вже напрацювали методології. Їхні оцінки, так, їхні оцінки є доволі об'єктивними, і подобається це комусь чи не подобається. І, ну, власне, ми ніколи не станемо, не скотимося до країн третього світу. Ми
маленькими кроками рухаємося до більш чистих виборчих процесів, власне, за рахунок того, що є і структури, які доволі об'єктивно, незалежно і системно проводять моніторинг виборчих кампаній. Тим паче кількість міжнародних спостерігачів у нас зростає з кожними виборами, причому міжнародні вже місії приїздять до нас не тільки на добу, на день виборів, вони приїжджають задовго і, власне, в міжнародних вже джерелах, в міжнародній пресі можна прочитати про ті чи інші порушення чи про той чи інший перебіг. Наскільки, на вашу думку, зросте вага депутата місцевих органів самоврядування в зв'язку з процесом децентралізації, тобто передачу багатьох функцій, зокрема бюджету, на території, на громади? Ну, давайте зупинимося окремо по децентралізації. Дуже багато політиків, особливо депутатів Верховної Ради, і роблять заяву на тему децентралізації. Але, на жаль, ні суспільство, ні нас багато в експертних середовищах не розуміють, в чому ця децентралізація буде полягати. Ну, окрім передачі якихось фінансових ресурсів, і до сьогоднішнього дня невідомо, яких саме конкретно. Тобто йдуть там дискусії, говорять, що буде так, а як насправді буде, невідомо. Так само, як і приймали виборчий закон на органи місцевого самоврядування, було там 4 проекти, вибрали найбільш неочікуваний для багатьох. Статус і вага депутата органу місцевого самоврядування не зміниться, бо, власне, не вносять зміни в закон про органи місцевого самоврядування і про статус депутата місцевої ради. А це дуже важливі законодавчі акти, і, мабуть, очевидно, з децентралізацією, якщо вона буде правдива і щира, треба також посилювати і положення окремі щодо діяльності депутатів місцевих рад. Тоді воно буде мати системність, воно буде мати вагу, і ми зможемо говорити, що сьогоднішній депутат органу місцевого самоврядування – це більш відповідальна, це більш впливова особа, аніж було це попередньо. Наразі, якщо приймуть тільки зміни в Конституцію і передадуть певні повноваження, посилиться роль виконавчих органів місцевих рад, але не локальних законодавчих органів. Тобто вони залишаться в межах тих повноважень, яких і були. Можливо, тільки боротьба за використання, реалізацію фінансових ресурсів, яких збільшиться, буде більш жорстокою, ну і там більш активною. Але це теж питання часу, тому що коли Україна ступить на стежку децентралізації, я думаю, що вона паралельно вступає на стежку цих ширших повноважень і більшої відповідальності місцевих рад. Повертаючись до закону про вибори депутатів місцевих органів влади, є там дуже цікава норма така, новаторська, щодо 30% представництва, цитую, осіб іншої статі. Тобто, в випадку української політики йдеться все-таки про жінок, оскільки в нас 90% політиків – це чоловіки. І в соціальних мережах дуже часто натрапляю на коментарі депутатів різних рівнів, лідерів партій, які задають питання, а де знайти 30% жінок в майбутні виборчі списки? А це питання хай ставлять в першу чергу до себе, тому що вони працюють тільки перед виборами. Тобто партії не працюють системно, тобто вони не розвивають свою ідеологію, реально не працюють з населенням. Вони працюють тільки тоді, коли це потрібно. Немає міжвиборчої діяльності. Абсолютно. В міжвиборчий період вони поводять себе, як поводять, вирішують свої інтереси. Сама норма закону є доволі цікава, і редакція, а от саме цього пункту, редакція є доволі неоднозначна, бо вже йдуть дискусії в експертному середовищі, якщо партія висовує 100% кандидатів однієї статі. Відповідно, немає яка потреби санкція? Зважати на 30%, бо їх просто немає. Тобто вони не є чимось обділені, бо їх немає. Це, мабуть, ще потягне за собою якісь можливі судові позови, і хтось попробує цим скористатись, якось обійти, або, можливо, в якості експерименту. Норма новаторська, я не бачу в ній нічого ані поганого, ані хорошого, а спонукати
партії таке активно займатися політикою поміж виборчий період, це важливо. Я думаю, це якраз один з тих пунктів, який буде до цього вести. Хоча, давайте звернемо увагу, у 2006 році у нас був один закон про місцеві вибори, в 10-му – другий, в 15-му – третій, а в 2002 році ще інший закон. Ну, реалії такі, що, можливо, цієї норми там не факт, що у нас залишиться до кінця виборчої кампанії. Просто багато хто з депутатів, які голосували за цей законопроект, депутатів Верховної Ради, подають це як основний плюс цього закону. Тобто подивіться, який хороший закон. Там 30% жінкам надано. Ну, власне, воту. Це практика. Ця норма, вона не придумана, вибачте, з пальця зі стелі. Так, це європейська практика. Ми бачимо чітко, коли засідає Європарламент, коли засідають парламенти інших країн, ми бачимо чітку кількість жінок в сесійній залі. Сьогоднішній склад парламенту, власне, він не є обділений, не є якось бідний жіночою статтю, якому жінок там працювати, прикрашати дану раду, та, назвемо умовно. І мені подобається ця норма. Ну, я по своїй статі солідарна до цієї норми. Мені подобається ця норма, і вона, в принципі, стріляє два зайці. Чому? Тому що міжвиборчий розвиток партії, він же буде трішки інакшим, міжвиборчі процеси будуть долучені жінки, які потім себе на виборах зможуть реалізувати. І, власне, вже зараз партії мають підстави подумати, а де взяти жінок. Шершеляфам. Так, шершеляфам. Нехай шукають, нехай бачать. Можливо, багато активних громадських діячок чи інших діячок з наукового світу, власне, з освіти, з медицини матимуть змогу, з інших сфер матимуть змогу долучитись, виправдати свої амбіції і бути корисними суспільству. Жінки, вони завжди дієві, тому на цих виборах їх просто вимушені будуть долучити, знаєте, бо раніше їх завжди використовували як медіа обличчя. Тут в жінок дуже, дуже хороший шанс, власне, попасти в органи місцевого самоврядування в якості вже повноцінного депутата і пробувати реалізувати свої ідеї, думки вже. Ну, тут насправді, я думаю, більше якраз обмеження йде не тому, що жінок не впускали в політику, а тому, що жінки, вони бачать політику по-іншому і вони все-таки вважають це брудною справою. Більшість, у нас є достатня кількість громадських активістів жінок, які вирішують дуже великі, потужні проекти громадські. Водночас вони не бажають йти в політику не тому, що вони просто не бачать себе там в зв'язку з жорсткістю політики, в зв'язку з якимись брудними технологіями. Тому ну, насправді, оцих небагато, на мою думку, 30% по цій гендерній квоті жінок в політиці. Це, може, є добра нагода робити самі політичні процеси більш чистішими і більш європейськими. Ну, вони стануть іншими. Жінка не може приймати негативного рішення щодо своєї країни, якщо в цій країні живе, росте її дитина. Тобто тут є моменти психологічні, тут є моменти материнські, природні і, власне, позитив однозначно, якщо резюмувати. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки оновиться склад місцевих рад в перспективі? Ми можемо брати на прикладі конкретного міста, там, наприклад, на прикладі Львівської міської ради. І, ну, очевидно, що суттєво оновиться і, можливо, більше ніж наполовину існує така ймовірність. Тому що на попередніх виборах не було політичного проєкту, як у партії «Самопоміч», яка одразу взяла старт на парламент і війшла туди. Вона буде тепер на місцевих виборах. Є програні політичні битви свободи, представництво якої швидше за все зменшиться в Львівській міській раді, плюс нові політичні проекти, плюс кандидати, ну, наприклад, є вже чоловік, який на бікбордах бореться з Садовим, і буде, очевидно, під тим теж якась політична партія. І, відповідно, це все такі от частинками дуже суттєво вплине на склад.
місцевої ради? Ну, новими силами ще будуть ті особи, які так само народжені Майданом, народжені з громадських ініціатив. Це... Львів багатий на громадські ініціативи, на громадське суспільство. Та вже десь трошки структуроване і трошки сформоване, і, власне, дієві особи-лідери війдуть швидше за все в ті чи інші, їх запросять, попросять в ті чи інші політичні партії, вони також будуть новими обличчями. Плюс місцеві партії, які тепер появились як самостійні гравці, чому ні? Я хочу подякувати вам за участь в передачі, за ваші експертні оцінки. І сподіваємось, що місцеві вибори відбудуться чисто, прозоро. І все-таки органи місцевого самоврядування отримують достойних депутатів, а громади отримують реальні механізми вирішення своїх проблем. А на завершення я пропоную подивитись вам думку львів'ян про те, чи зміняться органи місцевого самоврядування після децентралізації. Дякую. Дякую. Я думаю, що тим всім депутатам пора десь заграти їх посадити. Всі як один. Вони не стануть, хіба нові прийдуть. Якщо ми виберемо нових, то може прийдуть. Якщо нам дозволять вибрати ще нових, бо ще може бути таке, що не виберуть нових. Ще трохи наші люди такі є, що чомусь, мені здається, все одних і тих вибирають. Напевно, вони не цікавляться нічим. Кажуть, а може вже буде добрий. Може, якщо прийде дійсно патріот Львова, якщо в нас будемо казати, дійсно патріот, який захоче покращити життя в Львові. Вірю 100%. Дай Бог таких, щоб більше прийшло. Вони думають тільки про свою землю, не про нашу. Не знаю, я вірю, що було добре. Розумієте? Але щось... А наші місцеві теж не дуже добре про свою землю. Не думають тільки про... Бачите, про що? Можуть, але вони працюють тоді, як, ніж їх мають вибрати. А потім то... Вже знаєте, як то є.